Як розповів Святослав Євтушенко, в рамках стажування учасники відвідали низку комунальних закладів, а також комплексів із переробки сміття. Одним із таких об'єктів – завод із компостування відходів. На підприємство, яке займається компостуванням відходів в окрузі Монтгомері, потрапляє органічне сміття – трава, листя, гілки дерев, харчові відходи. Привізши ці відходи на завод, їх викладають на величезній асфальтній площі та покривають шаром ґрунту чи торфу товщиною 15-20 сантиметрів. І там відбувається процес компостування, тобто це все діло переброжує і в ітогі на протязі 9 місяців, за 9 місяців по технології виникає новий компонент, який лежить за моєю спиною – це компост. Саме за цей час відбувається біохімічний процес розкладання органічної частини твердих побутових відходів мікроорганізмами. У біохімічних реакціях взаємодіють органічний матеріал, кисень і бактерії, а виділяються вуглекислий газ, вода і тепло. Внаслідок самонагрівання відбувається знищення більшості хвороботворних мікроорганізмів. В результаті продуктом компостування є органічне добриво – компост або біопаливо – сирий компост. Вологість даного продукту не повинна перевищувати 35 градусів. Тобто, фактично, в тому продукті, який вже утворився за 9 місяців, вологість всього-навсього 35%. І реалізують за $1 85 центр один мішок. Американські спеціалісти розповідають, що компостування має низку переваг. Воно забезпечує швидке знешкодження твердих побутових відходів внаслідок мінералізації органічних речовин. Для нього не потрібні складні технології, а також цей процес сприяє кругообігу речовин у природі. За словами Святослава Євтушенка, в США компостування твердих побутових відходів розвивалося як альтернатива спалюванню, ставлення до якого залишається суперечливим. Тим часом в Україні також є підприємства, які займаються компостуванням відходів. Щоправда, у нас не так ретельно підходять до цього питання і здебільшого сміття в Україні накопичується на полігонах. А з огляду на те, що в нашій країні розвинутий аграрний сектор, потреба у добривах є, і такий спосіб поводження сміттям був би затребуваним. А вже в наступному сюжеті з США ви дізнаєтеся про те, як отримати компост методом анаеробного зброджування за 60 днів, а не за 9 місяців.